За минулу добу українські військові знищили 590 окупантів та 22 артилерійські системи. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Загальна кількість ліквідованих російських військових станом на 6 серпня складає 249 тисяч 700 одиниць. Також наші захисники та захисниці за минулу добу знищили 5 танків, 11 бойових броньованих машин, 22 артилерійські системи, 1 РСЗВ, 10 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 12 крилатих ракет, 19 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 4 одиниці спецтехніки ворога. І вночі росіяни вчергове атакували околиці Запоріжжя. 95 ударів по 21-му населеному пункту здійснили російські війська за минулу добу. 6 обстрілів з РСЗВ по Тимирівці, Новодарівці, 5 ракетних атак по Запоріжжю та Комишувасі, авіаційний удар по Оріхову, атаки з БПЛА по Затищу та Новодарівці. Крім того, 81 артилерійський удар прийшовся по території Гуляйполя, Залізничного, Червоного, Левадного, Новоандріївки, Малинівки, Успенівки, Білогір'я, Кам'янського. У Комишувасі мішенню стало комунальне підприємство. Пошкоджено житлові будинки поруч і, на щастя, обійшлося без жертв. І до наступної новини. У ніч з 5 на 6 серпня силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині було знищено 2 крилаті ракети «Калібр» та 2 ударні безпілотники класу «Шахет-136». Про це повідомили у Миколаївській ОВА. Напередодні ворог завдав артилерійських обстрілів по місту Очаків. І ЗСУ на півдні подекуди прорвали так звану лінію Суровікіна і вийшли на проміжну. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На півдні, так само як і на Бахмутському напрямку, наші сили продовжують рух вперед і здійснюють наступальні дії, пробираючись крізь серйозний опір ворога, а саме суцільні артилерійські обстріли та мінування. Однак після подолання першої лінії оборони просуванню ЗСУ перешкоджають інженерні укріплення ворога на основних панівних висотах. За словами Маляр, на півдні і на сході ворог підтягує свої резерви, а саме десантно-штурмові підрозділи. На Лимано-Куп'янському напрямку напередодні ворог намагався 10 разів проводити штурмові атаки в районі Куп'янська, Синківське, Іванівки, Першотравневого, Новоселівського. Всі його потуги були зупинені, він результату не досягнув. Про це повідомив речник Східного групування військ ЗСУ Сергій Черватий. Також окупанти 475 разів ударили по українських силах артилерією різних типів. Здійснили 11 авіаційних нальотів за допомогою армійської авіації та штурмовиків Су-25. 40 загарбників було ліквідовано та 98 поранено. Також було знищено ворожий танк Т-72, 3 міномети, самохідну артилерійську установку, гаубицю Д-30, 2 гармати Д-20, 3 дрони камікадзе, 3 склади з боєприпасами і 2 вантажівки. Росіяни безуспішно намагалися наступати в Запорізькій області, про це повідомили у Генеральному штабі. Окупанти також здійснювали безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі Старомайорського на Шахтарському напрямку, а під прикриттям авіаударів безуспішно намагалися наступати в районі Роботиного Запорізької області. Водночас українські війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Там сили оборони закріплюються на досягнутих рубежах та ведуть контрбатарейну боротьбу. І щоб вправно нищити ворога, всі механізми мають працювати як швейцарський годинник. Ремонтно-відновлювальний батальйон 5-ї ОШБР 24/7 обслуговує та ремонтує техніку будь-якої складності, щоб наші воїни ще влучніше били ворога. Про ремонт техніки далі у сюжеті. Я майстер ремонтної роти артилерійського озброєння ремонтно-відновленого батальйона 5-ї ОШБР. Наша робота заключається в ремонті, в техобслуживанні різних гаубиць, включає Д-30, 2С1 «Гвоздіка», 2С3 «Акація», американська пушка М-119, БМП, ремонт зенітних установок. Іноді приходиться допомагати і зенітчикам. Наш підрозділ займається ремонтом даної пушки М-119 американського производства. Ця пушка була отремонтована підрозділенням ремонтної роти, і хлопці зараз збирають її в походне положення і поїдуть на позицію допомагати нашій піхоті. Наші хлопці працюють 24/7. В будь-яке время по дзвінку ми зібрались в течение 5 минут і виїхали в указанное место для ремонта, техобслуживания. Коллектив очень слаженный, все відповідальні дуже, всі работают на благо нашей армии.
Ну, ще дякуємо нашому командиру, хірургу, який зібрав нас воєдино, створив бойові групи, які виїжджають і ремонтують всю техніку, яку ми тільки можемо. Для того, щоб наші побратими як можна швидше потрапили на бойову і як можна сильніше дали під зад російським окупантам. Скоріше би нам всім побідити, повернутися додому, до сім'ї, щоб всі... Все ждут с нетерпением нашей победы. От малышей до наших жен, матерей, до каждой людины нашей Украины, которая чекает своих сынов, братьев, батьков, всех. Я думаю, что мы скоро победим. Що ж, такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Ми ж будемо продовжувати наш ефір далі.